стало відомо, що Кам'янський хімічний завод на території Російської Федерації атакували безпілотники. І окна опять повилітали, пошкоджено скління однієї з адміністративних будівель заводу. Про це повідомляють джерела незалежного російського телеграм-каналу «Астра». За уточненими даними чергових служб, внаслідок падіння уламків безпілотників у Кам'янську на будівлі промислового призначення пошкоджено скління. Легкі поранення у вигляді порізів отримав співробітник підприємства. Йому надано першу допомогу. Від шпиталізації він відмовився. Проводяться слідчі заходи. Поскигли вже зранку 18 квітня губернатор Ростовської області Голубєв. Астра з'ясувала, що три безпілотники атакували федеральне казенне підприємство «Комбінат Кам'янський». Всі безпілотники буцімто було збито, але всі та не всі, як люблю я вам казати. Один з них впав просто таки на територію заводу, пошкодивши адміністративну будівлю. «Комбінат Кам'янський» – одне з найбільших хімічних підприємств півдня Росії та містоутворююче підприємство міста Кам'янське-Шахтинського. У 2011 році Central Intelligence Agency ЦРУ частково розсекретило дані, пов'язані зі створенням у СРСР міжконтинентальної балістичної ракети на твердому паливі РТ-2. В американській класифікації це СС-13 «Саваж». У документах ЦРУ комбінат у Кам'янську-Шахтинському вказано як місце виробництва композитного палива для ракетних двигунів цього типу та розміщення випробувальних установок. Звернула увагу на це видання «Нова газета» ще 2021 року. А я що кажу? А що каже Буданов? А будемо атакувати законні воєнні об'єкти на території Російської Федерації. Ну, а те, що вони криворукі і криво інші місця і збивають самі ж своїми ракетами, влучають не по безпілотниках, а по своїх інших об'єктах, не маючи змоги, можливості і ресурсності збити саме ті безпілотники, які летять по воєнних законних цілях, то це проблеми вже не наші і нас вони не мають турбувати. Україні треба протриматися півроку, щоб на фронті стало легше, але є умова, пише про це видання Sky News. Наразі Україна потребує великої кількості озброєння. Дякуємо, ми помітили, адже велика війна потребує завжди такої кількості озброєння, що ніколи не можна сказати достатньо. В цьому житті взагалі мало чого видається достатнім. Так от озброєння на такій повномасштабній війні, яка триває на загал 11-й рік, з них повномасштабних вже більше 2, треба завжди багато зброї. Британський військовий аналітик Майкл Кларк вважає, що Україні треба протриматися півроку у протистоянні з Росією, щоб переломити ситуацію на полі бою, яка поки складається на користь окупантів. Це станеться за умови, якщо союзники, зокрема США, постачатимуть зброю для ЗСУ. Таку відповідь експерт дав на питання від одного з читачів Sky News, який цікавився, скільки часу знадобиться для того, щоб будь-яка допомога змогла змінити перебіг бойових дій. Кларк зазначив, що російські війська починають наступати по всій лінії фронту. Зі своєї сторони скажемо Кларку, що вони і не припиняли ці наступальні дії. В росіян немає сил для великого стратегічного наступу, але вони, схоже, вважають, що Україна може зламатися, якщо їм вдасться дотиснути її влітку. Оскільки українцям доводиться відступати в основному через брак боєприпасів, загарбники можуть мати рацію, зазначив аналітик. Він додав, що для ЗСУ терміново треба 155-мм артилерійські снаряди, танкові боєприпаси, ракети для батарей протиповітряної оборони, загалом 6 чи 7 зенітно-ракетних комплексів «Петріот» і набої для стрілецької зброї. Якби Захід, зокрема США, постачав їх, то все це могло б бути на фронті менш ніж за 10 днів. Тоді Україна протримається до кінця цього року.